автобуси передали 13 опорним навчальним закладам. Серед них – Шевченківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Директорка школи Ольга Ясенко розповідає, новий шкільний автобус школі передають вперше. До цього часу було два автобуси також, ми підвозили діток, але підвозили їх старими автобусами, в нас був ПАС і КАВС. Дуже часто ми їх ремонтували, і цей автобус нам вкрай був потрібен. Дітки у нас підвозяться із трьох населених пунктів. Це десь один населений пункт у нас знаходиться на 11 кілометрів від нашої школи опорної, інші на відстані до 5 кілометрів. Підвозити ми будемо до 80 діток, але в місткість автобуса 28 ми будемо робити декілька рейсів. Передали автобус і Баштанському опорному закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2. Водій Євстафій Дулап показує, чим оснащений автобус. Є сидіння для супроводжуючих і кнопки екстреної остановки для дітей. Якщо щось случилось, вони нажимають і автобус встановлюється. Все є, і аптечки є, все дали, і аптечки. Інструменти, все є. Ремні безпеки є. Кожен ребенок застегується. Пожалуйста. Все, застегнулись і поїхали. Вони більш-менш нормальні, але обновляємо ці автобуси і возять в наші опорні школи, там з Івановської, з Павловської, Сергіївської школи, із Пісковської. Вартість 15 автобусів – 28 мільйонів 905 гривень, з яких 10 мільйонів 191 тисяча 940 гривень – з обласного бюджету як співфінансування, 247 тисяч 360 гривень – з освітньої субвенції. В цьому році ми плануємо закупити 19 автобусів. Закуплено на даний момент 15 шкільних автобусів. На 4 шкільних автобуса тривають торги. Ці автобуси забезпечені пасками безпеки, є місце для портфелів, для тих предметів, які діти з собою беруть в школу. І розраховані вони на 31 посадкове місце плюс водій. Є 2 місця для супроводжуючих. Зараз тривають торги на 4 шкільні автобуси на суму 7 мільйонів 800 тисяч гривень. За словами Олени Удовиченко, від 2016 року у Миколаївській області закупили понад 100 шкільних автобусів. Інспектор сектору превентивної комунікації Олександр Круглов сказав, присутні заходів карантину не дотримувалися. Поліцейські попереджали, щоб люди одягали маски та тримали дистанцію. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.